Запорожець, розмальований, розписаний з усібіч патріотичними написами і малюнками, курсує вулицями Хмельницького. На ньому козак із Бандера смузії, російська Москва, яка тоне в морі крові, та портрет президента країни, яка напала на Україну. Власник ЗАЗу, військовий прикордонник у відставці Ярослав Редванецький, розповідає, ні водії, ні пішоходи не залишаються байдужими до його автівки. Позитив. Максимум людей позитиву, руками сигналять. Великий. Бачу, настрій людей піднімається. Як тільки Ярослав припаркував свого ЗАЗа, одразу ж знайшлися охочі поселфитися з запорожцем та його водієм. Дуже нравиться. Це не машинка, зіляля. Власник авто не проти фотографій. Пусть фотографується, бачу цього іруда, який зробив нам те, що є, горе на даний час. Ну, слава Україні, ми переможені, тому що ми сильні, ми українці. За його словами, думка тюнінгувати автівку в такому стилі спала йому спонтанно. Ранку встав, відкрив гараж, щось захотілося таке виразити. Не знав як, але сусіди там по гаражах підказали, давай щось будемо писати. Ну так як у нас руки під інше заточені, то ми почали художниці, поговорили, пообщалися колективом. І почали працювати на цій машині. Два дні вона повністю ще, та ще третій день дописувала деякі фрази, тому що деякі ми не зрозуміли були фрази, що ми вас хрестили, співаємо, допустимо. Да, деякі люди приходили, кажуть, що це таке. Ну, багато хто історії не знає. Художниця Ірина Стецюк каже, ідея їй одразу сподобалася. Сусід мене зупинив, такий, стоп, він знає, що я малюю. В мене є друг, він хоче розмалювати машину з російським кораблем. Я така зразу, вау, яка прикольна ідея. Я малювала козаків на стінах, на хатах, а на машині це був новий досвід, тому я дуже хотіла спробувати. Малювала звичайними емальними фарбами. Ще на мене не пробувала малювати, тому подивимося на стійкість. Ярослав каже, автомеханікою захоплюється з підліткового віку, має не одну машину, та це його улюблене авто. За його словами, ЗАЗ 968М 72-го року дістався йому від діда, який втратив ногу на Другій світовій та отримав запорожця. Від діда дід прийшов в війну і видавав «Укравтопром» ці автомобілі інвалідам. І от одна із цих автівок, я собі її зберігаю, там ліплю, майструю, щоб вона була як пам'ять про ті часи, а тепер настали ці часи. Там фашисти, тут аршисти до нас прийшли. Військовий у відставці каже, просився добровольцем на фронт, та поки не взяли. З його слів, чекає третьої хвилі мобілізації, щоб таки потрапити на передову. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.